Відпочинок із користю, а головне – у безпеці. У Дніпрі з 3 червня запрацюють пришкільні табори для малечі віком від 6 до 11 років. Скільки запланували відкрити таких закладів, як вони працюватимуть та скільки дітей зможуть провести там свої канікули? Про це у студії поговоримо з нашою гостею. Головною спеціалісткою Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Вітаю вас. Вітаю. Пані Маргарита, вже незабаром літо, діти йдуть на канікули, а це значить, що стартує сезон таборів. І розкажіть, будь ласка, скільки будуть функціонувати таких закладів і що саме буде перевіряти Держпродспоживслужба? Держпродспоживслужба щорічно бере участь у комісійних обстеженнях закладів оздоровлення та відпочинку при залученні територіальними громадами, органами місцевого самоврядування. Цього року не виключення, хоча минулого року у нас ці табори не функціонували через воєнний стан. Наразі нам відомо про те, що буде функціонувати 145 пристосованих таборів відпочинку на базі закладів освіти, але ще у місті Кривому Розі будуть функціонувати такі заклади, як пришкільні майданчики, їх буде 203. Проте мережа ще формується, ми очікуємо ще розпорядження від губернатора, інформацію від Департаменту освіти і науки. Ми говоримо зараз про державні саме заклади, пристосовані заклади відпочинку. Так, ми не говоримо про табори, ті стаціонарні табори, які є оздоровчими, вони не функціонуватимуть на базі Дніпропетровської, на території Дніпропетровської області у 2024 році. Тому ми зараз говоримо лише про ті заклади, які є на базі закладів освіти, пристосовані. І переважна більшість цих закладів функціонуватиме протягом 14-15 робочих днів. По місту Дніпру у нас вже облаштовано 88 пристосованих закладів відпочинку на базі позашкільних, на базі шкіл. Так, і наразі проводиться вже обстеження таких закладів за участі спеціалістів Держпродспоживслужби, зокрема. А чи однакові вимоги до державних та приватних закладів? Звісно, що однакові. Законодавство у нас єдине. Так, незалежно від форми власності, є певні медико-санітарні нормативи, вимоги санітарного законодавства, яких повинні дотримуватись заклади, будь-які заклади оздоровлення відпочинку, заклади освіти. Тому саме ці вимоги перевіряються під час обстежень. Зокрема, це виконання заходів щодо дотримання санітарного та епідемічного благополуччя, так, в цьому закладі. Адже це організований колектив і літо саме по собі, так, це жарка така пора. Спека літня, вона несе потенційну небезпеку щодо виникнення гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь, а надто це може відбутися в організованому дитячому колективі, коли діти між собою контактують, тому особлива увага звертається на проведення цих заходів. Також це організація належного харчування, медичного обслуговування, облаштування самого закладу, тобто, щоб це були безпечні умови створені відповідно до зросту вікових особливостей дитини. І ще таке надважливе питання під час воєнного стану – це наявність закладів укриття. Тобто без наявності укриття ми не дозволяємо відкривати такі пристосовані заклади відпочинку. І наостанок таке питання, які от дасте поради для батьків, які хочуть віддати своїх дітей до табору? Знову ж таки, коли ми говоримо про державні заклади, так, тут ми спокійні, тому що державні заклади, вони мають і повний пакет дозвільних документів, і всі інші документи, які дозволяють цю діяльність, так, їхню. Але якщо говорити про приватні заклади, то якщо батьки вже вирішили віддати дитину до приватного закладу, перш за все, вони повинні переконатись у законності існування і функціонування такого закладу, запросити у керівника закладу дозвільні документи на їхню діяльність. Так, потім обов'язково умови, так, які облаштовані в цьому закладі. І це організація харчування, перш за все. Те, що харчування повинно здійснюватися відповідно до погодженого Держпродспоживслужбою примірного меню. Від цього ми відштовхуємося для того, щоб не допустити кишкових інфекцій і харчових отруєнь. І якщо вже під час функціонування батьки помічають порушення будь-яких санітарних умов, медико-санітарних вимог, тобто десь вбачають те, що в частині санітарного законодавства відбувається порушення в даному закладі, будь ласка, звертайтеся до Головного управління Держпродспоживслужби в місті Дніпрі, це вулиця Філософська, 39А, з офіційним зверненням. Дякую вам, Маргарито, за змістовну розмову. Я вам також дякую.
Нагадаю, до нашої студії завітала головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вона розповіла про вимоги та перевірки пришкільних таборів для дітей, які запрацюють вже з початку літа.